sempre sul contro così. Dove già è accurata quella cosa? Ma si scusa ciò che si dice. Come scendo? Ci vuoi usare Shalom cosa strada? Ні, в'ята, в другу сторону колеса викрути. Ні, не в ту сторону, він так не вийде. Отако, да-да-да, тако виїжджай. Візьми чуть-чуть назад, потім вивернеш, ми будемо ставити. Да, пішов, пішов. А чого то, та в другу сторону? Туди на хвоста їде? Чого? Буде мене. Ні, чуєш? Хай він колесами на ту штуку наїде, по траві хай їде. Давай назад, Вятель, та як є, давай назад. А, ме. Капець. Кидайте камеру. Рома, не за дом, ти кавай. Вяпель, не замахуй.